Новий документ спростить митне оформлення, впевнені держслужбовці. Після вступу в дію Митного кодексу полегшиться зовнішньоекономічна діяльність. Перш за все, процедура митного огляду триватиме у 6 разів менше. У нас зменшено час на проведення митного оформлення з 24 годин до 4 годин. І ви знаєте про те, що вже на сьогоднішній день підприємці і митні брокери мають право самостійно фіксувати час проведення митного оформлення. Натомість зберігати товар на складі митниці можна довше. Для цього власнику краму треба лише написати заяву. На заяву того чи іншого власника товару ми можемо продовжувати термін зберігання на складі тимчасового зберігання, відповідно, ще на 30 днів. Якщо говорити про митний ліцензійний склад, то ніяких змін по митному ліцензійному складі не відбулося. Єдине, що змінився строк зберігання підакцизних товарів і, відповідно, також товарів по експортних вантажах з 90 днів до 365 днів. За митним кодексом в Україну можна ввести товар вартістю від 1 до 10 тисяч євро. Сума мита на такий крам – 10%, а ПДВ – 20%. Якщо товар буде дорожчий, ніж 10 тисяч євро, службовці складуть вантажну митну декларацію зі сплатою відповідних податків. Зате літаком в Україну тепер можна буде ввести більше. Громадянин України має право ввести літаком на митну територію України один раз в добу вантаж, вартість якого складає 1000 євро і відповідно до 50 кілограм. Залізничним транспортом або автомобільним транспортом, річковим транспортом, морським транспортом на митну територію України товари, вартість яких складає не більше 500 євро і відповідно 50 кілограм, знову ж таки один раз в добу. Новий митний документ дозволяє заявнику подати неповну декларацію, якщо йому невідомі деякі відомості про товар. Але впродовж 30 днів декларант повинен подати повну. Митний кодекс України почне діяти з 1 червня 2012 року.